Прозвучал свисток. Прозвучал свисток. И счет у нас, напоминаю, 1-0. Второй тайм начался. Мартин. Сыграл на Чайку. Чайка на Шкафара. Евгений пробивает. И какой удар. Все-таки неудобный мне показался для Гончарука. Каевый. Ну, первый раз я вижу, как он проиграл эту позицию. Можно сказать, столба. Дари, Десю, прошу прощения. Далее, кто? Перебери, сейчас перебери. Ну, я закину, что я зараз исправлю. Олег, выводящий. Перебери, выводящий. Десюк на Жумайлова. Снова Десюк. Юрий на Валентина Вермичука. И тут Жумайлов цеплялся, как Шкафар Максим отыгрывает. На Олега. Мартин, рывок. Очень хорош. Шкафар. Дерзу намагався розігнати атаку. Зрештою м'яч залишається у Отрадного. Чайка відпасував на Олега Шевчука. Мартина Шкафара. Десюк. Одразу ж розганяється, там трошки полить. Чайка так акуратно, я би сказав, підкрадуться. Ну, це чистий відбор. Да, просто як... Зрештою. Как, да. Я не знаю, навіть як це озвучити. І забиває Чайка. Мільйони з центру продовжує. Чайка Евгений. Зеленый. Тогда фол сделал. Чорний розіграв. Так, отак от дав рефері дограти, але зрештою Чайка зміг дуже чисто. Це феноменальний відбор. Я скажу, це таке впечатлення, як клюшку. Так оп, і клюшкою шайбу забрав. Але це була не шайба, це був м'яч. І це була не клюшка, а нога. Да. Як вона так видвинулася, я не знаю, але об этом вже в другій книгі. Єльприн. Ніже, пацани. Далеко вперед одразу ж. Шкафар тут без опіки пробиває, але повз ворота. Ну, наблизився, насправді, дуже сильно Отрадний до того, аби забити ще один свій м'яч. І тоді зовсім ми, можливо, побачимо іншу гру. Вермичук цепляється, Мартин так оттісняє. Ну, тут з фолом. Фолом відбирали м'яч. Жумайлов притримує м'яч, відпасував назад на Десюка. Юрій намагається пробитися. Пас назад. Іди, іди! Не спеши, нікого ж нема! Жумайлов на Десюка. Притримує, відпасує. Через центр Гельприн. Не вдається. А обработал он мяч не лучшим образом. За счет этого, конечно, потерял драгоценное время. Ну, в отборе сыграли Отрадные. А вот сейчас хорошо, Десюк. Шире, шире. Далее. Хороший контроль от СЛК. Нарастили они, взвинтили темп, понимают, что нужно. Ну вот, часто не хватает на завершение хороших плотных ударов в команде СЛК. И мы видим, что и сегодняшний матч... Не исключение. Тут зараз трошки втратили концентрацію і залишили на миті Валентин без опіки Євгена Чайку. Заледве це не призвело до серйозних проблем. З дальньої відстані вирішив пробити Олег Шевчук, ну але удар не вийшов. Мотя Олег перебіг. Паш, заміни там. Мотя вище! Олег Шевчук. Дяку вперед закидає. Покайовий на Десюка. Удар повз ворота.
Так, вперед Чайка зачепився, відпасував на Шкафара. Зрештою втрачає м'яч Отрадний, переходять в атаку. Вермічук продовжує далі на Гельприна, удар, здається, Філонова відбити. Розіграли, Десюк притримує м'яч, робить дальній закид Вермічук. Який класний шанс зараз у СЛК. Просто неймовірний, але не вдається забити. Далеко вперед Чайка притримав м'яч, відпасовує назад Матвієва. Борба. М'яч це ж повністю не вийшов за межі поля, і тому треба продовжувати грати. Шкафар. Класно притримує. От таке враження, що з подвійною увагою до його дій тепер діють гравці СВК. Да. Удар. Тут неприємний епізод. Але вдається. Зрештою Гончаруку там зачепитися. Десьок розганяється. Продовжує далі. Гельпін на Веремічука Валентина. Покайовий. Пас назад. И это подарок для Валентина Веремічука, который не забивает в этом эпизоде. И это еще один шанс у команды СЛК. Веремічук. Китичок сделал бег Гельприна, но удается відбитися Отрадному. Ну, тут був з поля. Шевчук Павел буде розігрувати, а от. Та блядь, хто його поставив нам? І потужний постріл від Максима Шкафара, але вдається Гончаруку зблокувати. Ну, сьогодні багато в нього вже було роботи, я таке враження, що буде ще більше. Максим протримує м'яч, відпасовує, але трошки засильно, не зміг там дотягнутися Матвієв. Якщо обратити увагу, то Максим глибину вирішив пойти, побачив, що тісновато, не дають свободно пробивати, і вирішив сконцентрувати усилля із глибини. Вермічук трохи не дотягується до цього навісу, навіть йому було складно. Дальний брос від Николая Філонова. Мой головой. Статистика показує, що Валентин головою немало м'ячей у нас забив. Ну і саме в такій манері вони схожі один на одного, як брати ці м'ячі. Да. І тому довелося попітніти. Філонова, простріл, зблоковано. М'яч вилітає за межі поля. Просить рефері прямо з того місця вводити м'яч до гори, з якої не пішов. Десюк. Вона Жумайлов притримує м'яч. Решается Десюк. Вот он такой навес. Неужели зацепится Валентин? Зацепляется Веремічук. Он, правда, Павел отбирает этот мяч. И просто немає замыкания. Не встигает на цей мяч. Павло Шевчук. Веремічук. Продовжує далі. Не на передачі. Лачайка поборовся. Шкафар там перший на підборі. Якісь технічні такі манери намагався. Выбить мяч, да. И придержать подальше от своих ворот. Дальня право. Дело. Блоковано. Десюк. Перший на підборі розганяє атаку. Відпасовує на Гельприна. Той вільний, можна бити. Скажи, черк був. Да. Я даже слышал его. Пора
Неделю прям Валентин расстроен, конечно, этим моментом, что все же не попал, но что тут сказать? Раз на раз не приходится. СЛК разыграли угловой. Десюк, Юрий. Прикрывает корпусом мяч. Решается на обводку против Максима Шкафара. Ну и тут чистый отбор, честно говоря. Жумайлов. Перехоплення. І одразу він продовжує на Гельприна. Валентин притримує м'яч. Вже змушений буде відпасувати назад. Так і є. Гончарук делает навес на Жумайлова. Тут растянулся, постарался зацепиться. Чуточку ему не хватило. Шкафар. Притримує м'яч. Удар. Десюк робить дальній закид. Дай, дай! Ну тут було відверто. Порушення. Чайка Евгений играет правее. Цепляется игрок Отрадного. Матвеев скидает снова на Чайку. Евген смещается в центр на Шкафара. Притримує м'яч, але нав'язав йому справжню боротьбу. Валентин Вермійчук. Удар, дається тут блокувати. Вермійчук притримує м'яч на Покайова. Ставить корпус Мартін. Чайка. Матвієв. Шкафар. Удар, вдається зробити сейв Гончаруку. Десюк. Сели ззаді спина. Я впереди побуду. Давай. Жумайлов. Дальний закид. Покойовий. Притримує м'яч. Назад на Жумайлова. Зрештою втрачає контроль СЛК і намагається Олег Шевчук перейти. Контратаку. Удар. Ніше, ніше, ніше. Два. Покойовий. Заспокоїв гру. Передача. Невже не вдається втримати м'яч. Подстриг поля своїми движеннями. Отчетливо було слышно Матвієв. Покинув перепасовувати. Зараз Отрадний. Филонов делает навес. Какой навес? Мартин, как технично он в этом эпизоде-то действовал, честно говоря. О, да, прошу прощения, да, это был чай. Ну и тайм-аут берут СЛК, таке враження, що накопичилось. Вже втома, треба їм перепочити. Значно більше замін у Отрадного і, очевидно, більше доводиться кожному окремо з гравців чорних футболках працювати. Тому і варто перепочити. Ну, у нас залишається ще 7 хвилин до завершення цієї зустрічі з Лишком. Ну і поки що рахунок нічийний, 1-1. Артур, як ти думаєш, чи побачимо ми ще голи? Я думаю, що так. Я думаю, що хтось забере сьогодні 3 бали. І хто ближче поки що підібрався до цієї мети? Ну, ти знаєш... Мне не могу сказать, кто ближе подобрался. Ну, ближе, наверное, все-таки СЛК. Но кто все-таки сделает это? Тут просто какая игра? Конкретно Отрадный может за счет индивидуальных действий неожиданно создать момент. СЛК может чуть додавить. Это разный футбол. Меня удивляет то, как против Максима грамотно играет, не давая ему подышать, будем так говорить. То есть не сказать, что для него это легкая игра, проходимая. Ну що, буде удар. Покойовий. Продовжує далі. Можна, в принципі, і бити Жумайло, але вирішив відпасувати. Тут вирішив, схоже, до більш певного результату розігрувати Жумайлов, і мабуть дарма.
підказує Дисок, що треба більше бити, адже не так багато ударів завдали СВК. Зіграли. Нічук відпустовує непокайовий удар. Так, більше п'єте на ворот. Спина, спина. Не знайти обрізки. Малыш, ты сводящий, малыш. Нет, он начал идти до ворот. Зіграли. Веремічук непоганий, в принципі, удар. Але Філонов переводить на кутовий. Перед собою, внимательно. Олег, сводящим, за тобою. Малыш, перед собою. Прострел. Дай, дай. Решил Десюк на опережение сыграть. Ну как Шкафар разобрался в этом эпизоде? И был момент. Перше на м'ячі все ж. Гончарук. Так, вкидає на Десюка. Тут не мав все пробратися. Але зрештою м'яч відде саме від Юрія, так. Да. Хороший пас, розрізний. Шевчук Олег прострілює, ну але занадто слабко, спокійно забирає. Олександр, цей м'яч, Десюк. Широко зараз розігрує СЛК. Хороша діагональна передача в центр. Пытається проти двоих игроков Валентин Мирмичук сыграть здесь. Ну, ми бачимо, що Шкафар підловив його на цьому епізоді і... Надал неплохую передачу, а реалізувати цю передачу не вдається. Отрадному Артур Степанчук там не видавив, будемо так говорити, з моменту все 100%. А, ні, це був Матвій, прошу прощення. Десюк. Нажимає лава. Чистий відбор хоч і впав. Десюк відпасовує. Далі Вермічук намагається пробратися самостійно. Але Шевчук Олег не відпускає його. Філонов вбрасывает. Шкафар пяткой. Это не точно. Десюк. Притримує м'яч. Відпасовує на Жумайлова. Той вже розганяється. Бореться з ним Мартін і витісняє просто. Удар. Відблоковано. А тут вдається забити Вермічуку. 2-1. СЛК виходить вперед. Необычный удар наносит Валентин Веремічук. І це повна неожиданность, як ми бачимо, для Філонова Ніколая. На мить здалося, що вже втрачені всі перспективи цієї атаки, але вдається СЛК дотиснути. Не так багато часу насправді залишається. Можливо, справді чорні зараз зіграють на утримання результату. Некоректно. Аут розіграли і м'яч втрачено. Ну, залишається все менше і менше часу у Отрадного, аби зрівняти рахунок. Матвій розігнався. Шевчук Павел на Шкафара. Він намагається пробитися. Ну, зрештою, вдається збивати темп атаки, хоч трішечки СЛК. Розіграли, Павло Шевчук відпасовує назад на Шкафара. Той намагається знайти якийсь вільний простір для удару. Ну, як він в такій динаміці вмудряється Рабона бити, я, чесно кажучи, не знаю. Так, просто неймовірний момент насправді. Матвієв намагається якось пробратися. Центр можна, можна. Дальній закид. І в один доток Веремічук переводить на Десюка. Юрій грає голоднокровно, розбирається і забиває третій м'яч чорних. Юрій, а як же хладнокровно та Десюк Юрій. Веремічук. Два Веремічук у нас, да, і Десюк один. Ну просто неймовірно, справді, хладнокровно, погоджуся з тобою. Шевчук розганяється, притримав. Вдається пробратися Павлу.
Ну, правда, забіжав в угол. Так, ну що, схоже, цей третій гол знімає всі питання про переможця, але остаточний рахунок ще доведеться з'ясувати. Олег! Ніже, ніже, сіли, ніже! Ніже! Вау, давай там! Плюс, плюс! Ти хоча б вьоби, Серега! Зіграли. Чайка удержал мяч в поле. Какой на передачу. Острый пас находит на Шевчука, Павла и Шкафар. Покайовый. Притримує. Дальний закид. Ну тут Філонов перший однозначно на мячі. Чайка. Технічно, але трошки втрачає темп. Просування отрадний. Шкафар притримує м'яч. Да, Гаминчику вдається зачепитися. На себя бери, на себя. А у зеленые... Просто... Дом, игрок! Гальпин просто не дав пробитися. Там Мартін, я одразу вже розіграли. Залишається все менше і менше часу. Далі закид. Гончарук забирає спокійно м'яч. Кидай далеко вперед. Чайка. Притримує, розганяється. І звучить свисток. Перемога СЛК 3-1. Да, ще ми їх і поздравляємо.